Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Будиночок в селі». Сьогодні субота, хоч цей день і вихідний, але в мене він робочий. Тому що на вихідні, як завжди, назбирується куча справ. Тож сьогодні буде невеличкий влоговий випуск, де я вам покажу, чим буду сьогодні займатися і що буду робити. Як завжди, в суботу велике прання, хоч у нас і машина-автомат беремо кожного дня, але на вихідні в суботу його завжди більше, тому що перепираю всю постільну білизну, всі рушники. Зараз жарко, хочеться свіженького всього, тому обов'язково і частенького все берем кожного тижня, особливо постільну білизну. День сьогодні гарний, сонячний, погожий, тож все швиденько висохне і буде все добре. Цього року, друзі, ми для себе вирішили спробувати виростити ось таких пташечок, бройлерів. Зробили їм в сараї ось таку кліточку. Їм уже майже 2 місяці. Хотіла, щоб вони встали, пройшлися, але не хочуть. І трошки коло них є справ. Сьогодні треба буде попрацювати, почистити тут усе, продезінфікувати. Тому наступна моя робота – це праця біля курочок. Так, друзі, ну і обов'язковою роботою в суботу, як завжди, на вечір у нас є збирання на ринок. Тому працюємо на городі, дозбируємо ще товар на продаж. Це огірки, це помідори. Ну, спочатку я збираю з огірків. У нас дуже добре захмарилось, бо сьогодні жаркий день. Дуже жарко, ну, мабуть, десь 33. То захмарилось, і я швиденько на город, щоб не допізна тут бовтатися, вештатися. І, друзі, хотіла вам ще показати свої огірочки, давно не показувала, ще поки вони в мене тримаються. Ми їх тримаємо, не знаю, скільки це нам вдасться, але поки є. Поки попит на них є, на огірки їх, звісно, менше, але скільки є, ціна на них трошки зараз дорожча. Огірок тримається за що чого, як я кажу, ми його обробляємо. Обробляємо від хвороб, це біопрепарати. Я купила триходермін. Помічниця моя йде. Почула, що я на городі говорю. Триходермін М і Планрис М. Дуже гарні біологічні препарати. Абсолютно не шкідливі. Після них можна через день, через два збирати уже урожай. Ми робимо 2 рази в тиждень обробку. Вибираємо огірок, обробляємо і потім через день вже знову вибираємо огірок. І він так тримається. І періодично обриваємо ось таке сухе листя. Тому що пробувала я різні препарати, але ці мені сподобалися найбільше. Ось так пройшли, обірвали, обробили і підживку даємо плантатор 3/20. То гірочки є. Зараз вам покажу. Ось бачите, на нових пагонах, які ростуть далі. Є огірочки. Тут я вибрала 2 рядки. Ось тут, бачите. Серединки вже тут майже їх немає. Там вони відійшли, але де є поплетені бокові пагони нові, то там огірочки є. Вибрала 1 рядок, назбирала. Ну, піввідра назбирала, бачите. Теж нічого. І ось так огірочки всередині. Зараз вам покажу, гляньте. Це огірок. Ось. Такі огірочки. Попадаються, звісно, кривенькі, косенькі огірочки. Ну, все одно їм не вистачає. Якби було підживлення під корінь, було б набагато краще. А так, ми через обрискування проводимо, бо нам, ну, накладно. То ось так, бачите, які можуть попадатися огірочки. Ось такий. Це йому щось не вистачає. А так вони є. Ось, погляньте. Ось такі огірочки. Мені дуже подобається, що шакті, що кібрія, гляньте, вони гладенькі, вони красиві. Ось. Вони смачні, в них м'якенька шкірочка, вони їсти і консервувати дуже подобається. Тут у мене 3 ріденьких рядка, де зійшла погано кібрія, я насадила акорд. Акорд, ну, взагалі мені огірок не подобається, якщо зараз знайду, вам покажу. Ні на смак, ні на вигляд, ну, таке. Я вже, мабуть, і показувала вам. Отакі вони якісь білі,
багато кривих, багато якихось пузатих, більше його брати не буду. А далі Гектор і Аякс, це бджолозапильні гібриди, то теж дуже-дуже гарні огірочки. Я отак зриваю, який больний, який кривий, викидаю просто те і все. Ну все, готуюся далі, потім покажу, скільки навибирала. Так, друзі, завершила збірку. Вийшло в мене ось таких півтора відра. Тут пів відра, там відерце гарне. І ще позбирала молоденькі кабачки. Я огірки стараюся вибирати кожного дня. Ну, максимум через день, тому що вони переростають. А так, ось такі гарненькі виходять кожного дня огірочки. Вони такі і на консервації гарні, людям подобаються. Але все одно може попастися десь отакий кабанчик. Пропустю. Також зібрала кабачки. І кабачки збираю кожного дня, щоб вони були такі гарні, не перерощі. Складаю їх в ящики в погребі. І вони гарно зберігаються. З середи до неділі гарно зберігаються в погребі і огірки, і кабачки. Так що ось так. Також наготувала вже помідорчиків. Заховала їх в гаражі, накрили, бо мухи сідають тут у нас і на базар. На базар будуть іти ось такі гарненькі, і рожеві, і червоні помідори. І собі щось піде на консервацію в баночки, на томатний сік, на пасту. Загалом помідорів цього року не дуже багато, але, надіємося, нам вистачить. Ось така кількість вийшла за пару днів. Поки ще на городі трошки є помідорів. А на завершення збираю всю консервацію, яку законсервувала за тиждень. Тут у мене і салатики, і томатна паста, і огірочки ось такі. Гарні мариновані і кислі огірочки, і помідорчики з часничком. І звичайні будемо відправляти в погреб.